Bet.Ukraine – преміум-спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші. Лавров припхався на переговори до Китаю на фоні проблем із банківськими платежами. По гроші приїхав і, очевидно, по благання якоїсь допомоги. Міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров перебуватиме із візитом у Китаї 8 та 9 квітня і проведе переговори з очільником МЗС КНР Ван І. Раніше російське зовнішньополітичне відомство, як бачите, повідомило, що голови зовнішньополітичних відомств обговорять широке коло питань двосторонньої співпраці, а також взаємодії на міжнародній арені з акцентом на спільну роботу в ООН, БРІКС, ШОС, Групі 20, АТЕС та інших багатосторонніх механізмах та форумах. Міністри обміняються думками щодо ситуації в Україні та Азіатсько-Тихоокеанському регіоні. Ну, принаймні, це публічна частина цього російсько-китайського айсбергу. Це перший візит Лаврова до Китаю після того, як у російських імпортерів, нагадаю, почалися проблеми з фінансовими організаціями КНР. Китайські банки почали масово запитувати у відправників платежів з Росії інформацію про кінцеві цілі використання продукції, за яку перераховуються гроші, та про її кінцевих користувачів. Підхід буває різним. У питанні про кінцевих користувачів деякі банки та відділення задовольняються поясненням, чи товар буде перепроданий, а якщо так, що він використовуватиметься в цивільних, а не військових цілях. Інші ж вимагають надати назву та види діяльності кінцевого одержувача. Випливає з тих повідомлень 9 імпортерів, які отримали такі вимоги цього тижня. І головне, у половини імпортерів просять гарантувати, що кінцевий одержувач ніяк не пов'язаний із російською окупаційною армією чи військово-промисловим комплексом. Це зазначають співрозмовники російського незалежного видання The Moscow Times. Без цієї інформації банк не розблокує переказ, а останнім часом російські платежі надовго зависають у китайських банках. За статистикою російського банку, з яким працюємо, з 1 березня до Китаю пройшло не більше 25% платежів, розповідав власник експортно-імпортної компанії. Водночас Financial Times буквально позавчора написало, що Сполучені Штати стурбовані тією співпрацею між Китаєм і Росією, яка зростає і набирає обертів. Держсекретар США Ентоні Блінкен нібито повідомив союзникам тривожну інформацію про масштаби співпраці між Китаєм та Росією, а від Мінфіну США пролунали попередження, що компанії, які допомагають РФ товарами і технологіями для її військово-промислового, нападницького, як я його називаю, комплексу, на них чекають серйозні наслідки. Про це писало Financial Times у своєму матеріалі. Видання з посиланням на 3 неназваних посадовців розповідає, що держсекретар США Ентоні Блінкен у спілкуванні з колегами в ЄС та НАТО повідомив, що Китай допомагає Росії у масштабах, що викликають занепокоєння, надаючи інструментарій і технології. За словами цих джерел, Блінкен назвав серед ключових елементів такої допомоги ту, що спрямована на виробництво оптичного обладнання, пропелентів та обладнання у космічній сфері, та сказав, що це не лише сприяє агресії Росії проти України, а й загрожує іншим країнам. Один зі співрозмовників стверджує, що це пролунало як дуже чіткі попередження і що стався сув. І це відчувалося просто таки в кімнаті. Відбувся новий розвиток подій. Джерела стверджують, що Блінкен у розмовах із союзниками закликав їх у зв'язку з цим до 3 кроків: прямо говорити на цю тему з Китаєм під час двосторонніх контактів, публічно висловлювати стурбованість поглибленням співпраці між Китаєм і Росією, і, звісно, відповідно, головне – вживати заходів проти компаній, які явно допомагають російському ВПК. В адміністрації Байдена нібито особливо стурбовані наданням пального для ракет. Після дискусії у китайському Гуанчжоу в п'ятницю-суботу Мінфін США опублікував комюніке, згідно з яким міністерка фінансів Дженет Єлен наголосила, що компанії, зокрема компанію КНР, не мають надавати матеріальної підтримки для війни Росії проти України. І попередила про значні наслідки, якщо вони будуть це робити. Financial Times зазначає, що це одне з найбільш жорстких попереджень США на адресу Пекіна. Раніше також попереднього тижня Держдеп США застеріг Китай від будь-якої допомоги Російській Федерації у війні проти України. Водночас голова НАТО Єнс Столтенберг попередив, що Альянс авторитарних держав дедалі тісніше співпрацює проти західних демократій. Про альянс авторитарних держав, про те, що насправді може запропонувати і що хоче отримати взамін Сергій Лавров, міністр закордонних справ терористичної федерації, який попхався і привіз своє одне місце до Китаю, і про допомогу зі сторони Сполучених Штатів Америки. Тема вже вічна, але не вичерпна, допоки ми не отримаємо цю допомогу. Олексій Буряченко, політолог та виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад, долучається до нашого ефіру. Пане Олексію, рада бачити. Слава Україні! Навзаєм, радий вас бачити. Героям слава і вітаю також всіх наших шановних глядачів.
Дякую, вони вас також, прям це відчувається. Дякую, що знаходите час. Пане Олексію, бачимо, що Лавров в Китаї, посмішка на його обличчі є, але для камер то можна і посміхнутися. Так видається, що не надто з позитивним він поїхав настроєм, тому що якось санкції бояться навіть китайці. А може я і помиляюся. Для чого поїхав? Що він може запропонувати такого Китаю, що він поставив під ризики ведення проти нього санкцій? А може Китай їм навіть щось запропонує? За вашою оцінкою, на вашу думку, наскільки результативно це буде для обох сторін, і в якому векторі там будуть, звісно, обговорювати питання російсько-української війни? Я думаю, що векторів цих перемовин в Пекіні буде багато. Це абсолютно очевидно. І ми маємо розуміти, перш за все, чому. Тому що Російська Федерація давно вже не самостійний геополітичний гравець. А вона знаходиться зараз здебільшого під впливом такого, скажімо, гегемону, можна сказати, одного із частин двополярного світу, якщо він такий є, це, звичайно, Китай. Більше того, Росія виступає як молодший партнер. Тобто Китай бере все, що їм необхідно, і Китаю дуже вигідна позиція слабкої Росії, слабкого піддатливого Путіна, який не виїзний, який постійно боїться, що на нього там хтось вчинить якийсь напад, величезна кількість санкцій, великі проблеми з нафто- і газодобувною галузю, транспортуванням, переробкою. Одним словом, можна майже безкінечно переліковувати ті проблеми, які зараз є в Російській Федерації, і це все на руку Кремля, на руку Пекіна, перепрошую. Тому от згадайте, скільки було перемовин, причому як в Китаї, так і в Російській Федерації, в Москві, коли приїжджали представники Китаю, постійно за наслідками цих перемовин Китай отримував все, що хотів. Причому це стосувалося здебільшого матеріальних аспектів справи, а Кремль отримував просто слова політичної підтримки. Такі бартерно-невигідні відносини зараз між Пекіном та Москвою останні, скажімо, там десь років з 10. Зараз ситуація дійсно для Москви досить стала критичною, оскільки і індійські компанії почали відмовлятися від торгівлі з підсанкційними вже компаніями, в тому числі по сірому танкерному флоту. На китайські 6 компаній в останньому санкційному пакеті накладені відповідно санкції, що дуже небажано для економіки Китаю, тому що я нагадаю, що по різним, до речі, експертним оцінкам Китай або ж тільки буквально виходить зі стану рецесії, або ще до сих пір перебуває в ній після періоду коронавірусу. І, до речі, одним із тих факторів, які витягнув економіку Китаю, скажімо, з великих проблем, це саме була Російська Федерація, яка майже там безлімно, скільки вистачало логістичних можливостей, передавала всю сировину в Китай, яка необхідна. І Китай, і газ, і дерево, і алюміній, і золото.